До проекту «Юний друг прикордонника» долучились 32 учні навчального закладу, розповідає директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Олена Броварська. Цього року в нас було започатковано гурток «Юний прикордонник». Його керівником є наш викладач, полковник у відставці. Звичайно, я як директор школи цю ідею підтримала. Ідея належить академії, командуванню академії, і тому ми радо зустріли таких почесних друзів. З учнями 8 класу працюватимуть студенти та викладачі факультету іноземних мов, каже керівник прикордонної академії Олег Шинкарук. То додає, 6 факультетів долучаться до реалізації проекту. Нам вдалося разом з директором цієї школи започаткувати вперше на Хмельниччині проект. Це громадська дитяча всеукраїнська організація «Юні друзі прикордонників». З метою ознайомлення з навчанням в Академії прикордонної служби України, з метою ознайомлення з професією прикордонника, її популяризації, а також свідомого вибору майбутньої професії. Учні 8-го Б-класу пройшли першу бойову підготовку, розповідає школяр Микита Паюк. Нам розповідали, як вони оберігають кордон, і багато цікавих речей. Наприклад, як перезаряджати так званий АК-47 або АК-74. Також нам давали стріляти з пістолетів, ну не справжніх пістолетів, а холостих. Мені ця робота дуже подобається. Я хочу в майбутньому поступити до них. Учениця Дарина Деда дізналась про проект від класного керівника. Коли ми пішли в прикордонну академію, ми знайомились з прикордонниками, стріляли з пістолета. Нам проводили уроки. Ну, я ще вибираю з вибором професії, ще вагаюся. Протягом 2019 року до проекту планують долучити інші школи міста, додає Олег Шинкарук. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.